Леонід Данільчик. Хутір Мазури. Цикл оповідань. Паснак. Оля. Легкий порив вітру потягнув за собою важку віконницю. Вона неохоче подалась, але зовсім трішки. Вітерець додав зусиль. Результат майже не змінився. Віконниця ще трішки поступилась, а потім заколихалась в жесті заперечення, і вітер покинув її, мандруючи далі. Краєчок тіні віконниці насунувся на чоло немовляти. Він ніжно гладив голівку Олі, доки сама віконниця сперечалася з вітром. Миле, дещо примхливе обличчя дитяти не ворушилось. Злегка задерте підборіддя, капризно надуті губки, заплющені повіки. Все застигло в нерухомих променях сонця. У загуслому повітрі зав'язли речі та люди. Ледь помітне сяйво огортало крихітне тіло, загорнуте в білосніжний саван. На грудях іконка. Труна, малесенька світленька, мостилась серед наскладених на столі квітів. Попереду столу стояв великий сніп з вінком білих лілей. «Як дивно! Ще зима, а стільки квітів!» – дивувалася Славця. «Ще ніде нічого не цвіте, а хата повна ними, і усі такі дивні, незвичайні». Дівчинка підняла очі на худорлявого юнака. «То Олекса з Рогатина привіз», – думалось їй далі. «Але хіба в Рогатині вже весна? Нє, то не може бути». Мала відсторонилась від матері, підступила до вікна. Боязко торкнулась листочка. Потім помацала пелюстки квітів. На дотик наче папір, а може тканина. Такі дивні квіти, зовсім не справжні, зовсім, але такі красиві. Кася простягла руку та знову пригорнула до себе доньку. Славця озирнулась, охоче повернулась у мамині обійми. Приклала порепані долоні неньки собі до щік і завмерла. Відправа скінчилась, і люди стали звільняти малу мазану хату. Висунувся повний, схожий на велетенську грушку ксьондз. Він поважно, перевалюючи свою тушку з однієї ноги на другу, покрокував. Обережно, так ніби боявся погубити напхані під рясу подушки. Останніми вийшли парубки з Олексою. Вони винесли квіти. Труну з янголятком, чия крихітна душа зазирнула до цього нікчемного світу, жахнулась і втекла до небесних мешканців просити долі своїм убогим кревним. Хлопці зупинились на порозі. Поміж них на широких, вишиваних рушниках легко колихалась, мов люлька, труна. Примітка. Люлька. Колиска. Краї рушників, щедро розшитих складними орнаментами, спадали з долонь до землі. Червоно-чорні візерунки горіли, переливались полум'ям на занепокоєній вітром тканині і тяглись до рук. Зігріти їх, а може опекти. Церемонія скінчилась. Люди, розминаючи брудну, вогку землю в багно, попрямували до дороги. Там чекала фіра для квітів та ксьондза. Примітка. Фіра, тобто віз. Отець не поспішав, топтався на малій плямі брудного снігу, чекав, доки розійдуться з подвір'я хуторяни. Зиркав на Павла. Двір спорожнів. Павло наказав доньці наздоганяти маму, і Славця побігла. Помітивши стару Чечиху за парканом, спинилась. «День добрий, пані!» – привіталась дівчинка. «Хіба є сон добрий?» – подумала Чечиха, але не змогла нічого промовити. Плакала.
трималась за штахети паркану і похитувалась. М'яке, зморшкувате обличчя було геть мокре. Славця побігла далі. Старий Чич роздратовано окликнув дружину. «Цо там згубілась?» Примітка. «Що ти там загубила?» І зло сплюнув під ноги. Чичиха похитала головою. Тверде, байдуже серце не мало жалю. «Прикрий. Вже такий старий, а прикрий». Почовгала до хати. Павло оперся на милиці і закульгав на одній нозі до ксьондза. Той чекав, нетерпляче витоптуючи сніг і гидливо оглядаючи болото навколо. «Чи то може бути трохи таньше, пане отче?» Примітка. «Таньше? Дешевше». Кудись вбік спитав Павло. «То для нас зараз тяжка година. Як хочеш мати пораду, то плати гроші». Незрозуміло відповів ксьондз з розрахунком, що нісенітницею спантеличить темного селянина і вторгує своє. 5 злотих – немалі гроші. Павло вагався. На думку спало, що вагання ці ганебні, образливі для померлої доньки. І без грошей якось буде, а він для душеньки рідної скупиться. Де ж то так? Нікчемний, душею убогий. Мовчки зашкутильгав до хати по гроші. Картав себе, соромив за той миттєвий сумнів. Де ж то я так? Де ж то? Непомічений Олекса спостерігав, слухав. Чекав, доки Павло зайде в хату. Підійшов до ксьондза, останнім кроком незграбно тупнув, і багно заляпало чобоття священнику. Отець поморщився, підозрюючи умисність вчинку. Парубок вклав у його долоню плату і міцно її стиснув. Отець знову зморщився, тепер, напевне, переконаний в недоброзичливості юнака. «Ходімо, Павле, люди чекають. Пан отець в дорозі дасть пораду». Павло повернувся на двір, пригнічений через вчинок хлопця. Ксьондз на зворот підбадьорився. Це було незрозуміло для Олекси. Вважав, що все мало відбутись навпаки. Рушили до дороги. Стрий Роман мовчки смалив папіроску на завантаженій вінками та квітами фірі. Примітка. Стрий – це брат батька. Вуйко – брат матері. Чекав, доки влаштуються Павло з ксьондзом. До села добра дорога, близько 3 кілометрів. Процесія рушила. Попереду хлопці з труною люлькою на рушниках, хоругви, люди, фіра. В селі ходу очолив священник. Вклали хрест, втрамбували землю. «Павле!» – тихо промовив Олекса. Стояли поодаль від решти. «Ви бачите, Павле, я за вашу дитину поклопотався, як за свою рідну». Хлопчина дивився вбік. Шукав слова, не міг добрати. «Кажи, Олексо, кажи, ти добрий хлопець, дай Боже тобі здоров'я, кажи». «Павле, я вас попрошу, я свого батька не знаю». Замовк, знітився. Павло чекав, давав змогу зібратись з думками. «Я хочу, щоб ви пообіцяли. Пообіцяли мені, що...» Павло оперся на одну милицю, поклав руку на плече хлопчині та зазирнув у вічі. Юнак опустив погляд. Мить вагання. Рішучий, прямий погляд в обличчя чоловіку. «Мусите пообіцяти, що як прийде моя година, то потурбуєтесь за мене як рідний батько». Випалив і запнувся. «Олексію, не кажи такого, сину», – ніжно промовив Павло. «Не клич біди». «Сину», – слово пролунало щиро, відверто. «Сину», повне жалю та любові, лягло теплиною на серце хлопця. «Сину», так природно, незважаючи на надто малу різницю у віці. «Я не хочу чути таких слів.
Ти чоловік розумний, ти маєш дбати за мати. Чуєш, сину? Ти молодий, ти... Пообіцяйте, Павле. Олексо. Пообіцяйте. Обіцяю, сину, обіцяю. Скорився. Немає на то ради. Надто нервує парубок, надто збентежений. Перейде, перехвилюється. Люди, помолившись у церкві, стали розходитись. Фіра виїхала на роздоріжжя. Роман повернув праворуч. «Стрию, а то дорога на Псари, Стрию, на Мазури туди». «Знаю, Славцю, знаю, ми то ще по воду до Пьотра». «А бочка?» Роман усміхнувся, відхилився назад та погладив племінницю по голівці. «Бочку твій тато рано в нього лишив, як ксьондза забирав». «А Пьотр Мазур?» «Мазур». «А Чич Мазур?» «Мазур». «А чого Пьотр нам дає воду, а Чич ні?» Роман втер рукавом обличчя, озирнувся. Кася та Павло мовчали. Зітхнув. «То, Славця, є так. Серед кожного люду є прикрі, а є добрі. Хто має Бога в серці, а хто ні. Зато ми маємо по воду аж на Псари їздити». «А то так. А на що ми хату ставили, де води нема?» «Де була земля, там і ставили». Роман знизав плечима. «Вода є, студню треба глибоко копати, а на то грошей нема». «Дуже глибоко?» «Дуже. 40 метрів». «Йой!» – збентежилась дівчинка, і Роман зирнув на неї, широко усміхаючись. «Та, Славцю, вода на Мазурах то щирий скарб, його на Марина та Чичі мають». «Тату, мамо, дивіться, на небі змії, змії!» Славця стала на ноги, тримаючись за плече Стрия. Довгі пасма хмар, підсвічені червоним промінням уже захованого за обрієм сонця, плутались у незбагненний вузол. Переливаючись відтінками, примарні змії хапали одна одну за хвости та жадібно пожирали. Криваву баталію завершив короткий двобій, залишивши на блідо-сірому небі велетенського багряного змія. Він захопив свій хвіст та поволі закрутився у самопоглинанні. «То буде війна!» – понуро констатував Роман. Ніхто не відповів. За півроку нацистська Німеччина напала на Польщу. Пасначка. «Припиніть, мамо!» – попросив Олекса. Він до блиску натирав чоботи, вбраний у все чисте, акуратно зачесаний. Пасначка лише зиркнула на нього хитрим поглядом. Вона вже не могла зупинитись. «В ксьондзі в ліс по гриби? То якраз пора, на повний місяць». «Мамо, я прошу вас». Взув чобоття, намірився вставати. «Не йди, синку, не йди до неї, не йди, не будь дурнем». Тон матері змінився. Голос затремтів. Вона похапцем витерла руки в брудний рушник, повернулась до сина. «Не зачинайте, мамо!» Хлопець ступив до дверей. «Чекай, Олексію, чекай, не йди, занапастить. Вона чорта має». «Мамо!» «Та що, я одна так кажу? Всі знають, всі знають». «Дурне!» Олекса сів. «Який чорт до дідька? Мамо, ви вже не дитина, аби такими казками бавитись». «Сину, вона сама в лісі, осторонь люду. Чого вона ховається? Чого очей людських боїться?» «То що їй, лишити господарку та піти в село? В наймички? Аби люди бачили. Навіщо ця розмова?» Олекса нетерпляче зітхнув. «Де вдалася їй земля, там і жиє. Не мордуйте мене, мамо!»
Так, жиє. Коні, воли, кози, а вона сама. І в поле, і до худоби. Як так встигає? А завжди у всьому чистому, у середу, як у неділю. Чорта, чорта, чорта вона має. Йой-йой, то він ту господарку крутить. Пасначка гарячкувала. Щоки запалились, притупувала ногою, м'яла руками рушник. Приворожила, курва! Мамо! А що? Що? Вона тебе зі світу зведе. Не йди, не йди. Схаменись. Припиніть, я вас прошу. Це безглуздо. Олекса знову підвівся. Пасначка підступила до дверей. Піду з тобою. Я тебе звольню від неї. Мамо, то занадто. Опануйтесь. Не робіть ганьби. Олекса втрачав терпіння. Помітно занервував. Залишайтесь вдома. Маєте роботу. А ти не маєш? В тебе ніц до роботи. Маю справу, я недовго. Знаю я твою справу, знаю. Хлопець розпачливо зітхнув. Зараз мати заплаче. Часу на втішання не було, посунув до дверей. Пасначка легко стукнула його в плече. Лишай, лишай мати саму. Занапастишся, а я стара. Ви собі вже знайшли. Вигукнув і пошепки додав. Гівняра. Жінка не почула. Здогадалась. Очікувала, тому здогадалась. А то я собі, но собі, заголосила. Олекса поморщився від лементування. Що з того, що гівняр? Кому що до того? Він добру копійку має. Мені чоловік в хаті треба. А я хто? Крикнув несподівано для себе різко. Сину, сину! Мати знов затремтіла берізкою. Тися вчити маєш, людиною стати. Чого ти хочеш? Жити в землі, як хробак коперсатись? Ти вчися, вчися, в люди вийдеш. Мамо, ви двічі вдовиця, майтеся на стримання. А що я, винна? Бог дав, Бог взяв. Одного війна забрала, другого хвороба. А ти вивчишся, підеш, що мені старій самій робити? Та не за гівняра ж, вибухнув Олекса. А що то тобі заважає? Ти вчися, він добрі гроші має. Ти вивчися, то мені з ним жити, ти собі долю знайдеш. Ці слова повернули пасначку до думки про наміри сина. Вона схопила його за долоню. Лише не йди до неї. Вона тебе занапастить, сину. Лишіть його, мамо. Я довчусь і без тих смердючих грошей. Люди сміються. То хай сміються. То мені з ним жити, мені з ним лягати. Ти за себе подбай. Молю тебе. Схаменися. Мати заплакала. Вона тримала руку сина і тиснула чолом йому в плече. Мамо, не мучте мене, мамо! Олекса стис зуби. Він не хотів розповідати їй, як терпить від знущань в бурсі через цей її зв'язок. За намір одружитися із тим чоловіком. Чоловіком, що осушує вбиральні по всьому Рогатину. Чоловіку, котрому посміхаються у вічі та плюють в спину. Плюнули б і в очі, та гребують самі яму вичерпувати. Олекса пригорнув мати до грудей. Дав їй заспокоїтись. Потім відсторонив, ніжно поклав руки їй на щоки, поцілував у чоло. Провів долонями по її щуплих плечах і вийшов. Часу у нього залишалось зовсім обмаль, а до лісу ще дорога. Через поспіх не зважав на багно та калюжі. Дарма так старався із щоботтям. Лісовичок. Ліс захищав залишки снігу від ще не надто теплого проміння. З брудно-сірого обрусу стирчали чорними постатями голі дерева.
Примітка. Обрус. Скатертина. Олекса пробивав кроками тонку кірку, вчавлюючи її в білу м'якоть. Озирнувся. Позаду зрадницьки темніла довга вервиця слідів. Сильно спізнившись, Олекса зупинився в обумовленому місці. Ніхто його не чекав. Закурив. Нікого. Скурив ще одну цигарку. Далі нікого. Оглянув місце. Жодних слідів. Напевне, спостерігали здалеку і не дочекались. Ну, то що ж? Наступного разу. Проте закурив знову. «Закури цих! То ліпший тютюн. А то ти тут так все засмердів, що аж дикі порозбігались». Примітка. Дикі. Кабани. На граб спирався тонкий парубок. Він широко посміхався, оголивши ряд дрібних зубців. Милий усміх, з яким він так само легко пускав кров, як і пригощав цигарками. М'яким рухом лісовичок пустив руку за пазуху. На мить забарився. Зазирнув Олексі в очі. Олекса незворушний. Хмикнув на це одним кутиком губ. Повільним рухом добув портсигар. Таким рухом виймають револьвер та спускають гачок, а жертва надалі усміхається, так і не збагнувши загрози. Олекса простяг руку та вибрав 3 папіроски. 2 з котрих були вимазані вугільними смужками. Так, наче той, хто скручував, мав забруднені попелом руки. Помічені сховав до кишені. 3 закурив. «Не погребуй, не такі вже й смердючі!» подав свої цигарки Олекса. «Може, вони тобі просто замоцні?» Лісничок прийняв від Олекси кілька штук. Відповідь йому сподобалась. Поглянув з-під лоба на співрозмовника, уважно роздивився. Відібрав помічені, кивнув. «Довго ж ти шукав ту багнюку, аби заталапати цілий ліс?» Олекса роздратовано відмахнувся. «Мати не пускала? Свариться, що ти до розсічки ходиш?» «А ти чого лізеш? Маєш що казати, кажи. Ні, я пішов. Справу ми зробили». «Чого нервуєш? Я тут чекав, а не ти. Знудився. То побудь трошки. Побалакай зі мною. Скучив я за доброю розмовою. В лісі сумно». «Припини!» «Ти сьогодні розпечений. Сніг ногами топиш. Лаявся старою за...» Лісовичок осікся. «Черговий шлюб? Полиш!» «То не твоє діло!» О, нарешті. Потрібне лісовичку роздратування. Довів до потрібного стану. Перейшов до справи. «Не моє!» – погодився. «Не моє! Моє інше! Нехай твоя мати Ти знаєш яку. Нехай у ту ніч в рогатині буде чи де-інде». Повільно кліпнув та продовжив. «Де? Не моє діло де. Моє те, щоб її на хуторі не було. І твоє теж». «Не буде. І мене теж не буде». «То, де ти будеш, я знаю». «Не буду». Лісничок підняв втомлений погляд на співрозмовника. «Не буду. Я до тих справ причетним не буду», – відсік Олекса. Помовчали. Лісовичок зітхнув, відвів очі. Розглядав, як вивірка носиться по стовбуру граба. Олекса не йшов. Не йде, значить, має ще що сказати. Лісничок чекав. Завмерла і чекала вивірка. Чекав Олекса. Першій набридло вивірці, вона сіпнулась і зникла в 2 стрибки. «Не займайте зазулів!» «Чого це?» – усміхнувся лісний мешканець. «Що вам до них? То українці, тихі, убогі». «Убогі. Так убогі. Зате і убогі мазурам та ляхам руки лижуть». «Що ти верзеш?» – Олекса спалахнув.
Не кричи, диків полякаєш. Сам бачив, ти бачив. Дітей так учать. Ти мені... Олекса стис губи. Сплив спогад, прикрий спогад. Він щойно повернувся з Рогатина. Матері не було вдома. Гуляв по саду. Стара Чечиха помпала воду. Скінчила, пішла. «Касю! Касю!» – зашипіла при паркані зазулів. «Касю!» Олекса притих. Кася вийшла з хати, глянула на Чечиху, вихопила із сіней відро та й поспішила до паркану. Примітка. Сіне. Коридор. «Будеш мати собі дитину викупати!» – промовила польською старенька, крадькома переливаючи воду. Каська поцілувала Чечихі руку, та висмикнула долоню, відмахнулась. Іди вже звідси!» – сказала польською. Бабка поспішила від паркану, боячись гніву свого чоловіка. Славця гомоніла з дітьми в саду Чечихи. Малеча любила бавитись в заможних сусідів. Ляльки, забавки. Старий Чич зиркав недобре, але дітей терпів. Не гнав. Своїй єдиній ляльці, шитій Касею з ганчір'я, Славця, ведена інстинктом пізнання, вчинила розтин у перший же вечір. На тому з ляльками і стало. Чечиха занесла воду та пішла до дітей. Попестила Славцю по голівці, щось їй наказала, і та побігла до свого двору. Сіла на порозі стайні. В пальцях блищав подарунок баби Чечихи. «Що ти таке маєш?» – спитав Стрий. Та простягла йому кришечку від якоїсь пляшки з витисненим гербом. Роман порозглядав дивний трофей. «Де ти то взяла?» «Бабця то мі дала». «Як ти говориш?» Голос Стрия шарпнув слух. «Так всі діти мовлять». Примітка. Так всі діти розмовляють. Знітилась дівчинка. «Славцю, ти маєш говорити українською. Ти мене чуєш?» «Вони мене не розуміють». «Це мене не цікавить, щоб я не чув більше того». Брудний палець Стрия погрозливо затрусився. «Скажу Павлу, тату. Сказати?» Спина дівчинки випрямилась. Славця витягла губи в трубочку та замотиляла головою. Тато то не Стрий. Роман оглянув ще раз кришечку. «Тато тобі казав нічого чужого не брати. Будеш бита». «Але бабця сама мені то дала, сама. Я не брала». Славця злякалась. Не каре, втрати довіри, сорому. Що мама скажуть? Любити не будуть, тато теж не будуть. Заплакала. «Я сама не брала, бабця дала». «Ходи, то треба віддати». Стрий взяв малу за руку і покрокував до фіртки. Звуки розмови не долітали до Олекси. Чечиха жестикулювала, тупала. Славця плакала. Стара Кволо штуркнула Романа в груди, нагнулась та намагалась повернути подарунок дитині. Намарно. Стрий погладив племінницю, щось їй сказав. Мала покірно взяла старечу руку та поцілувала. Чечиха обійняла голівку Славці та притулила порепані вуста до її маківки. Випростювалась, гепнула Романа в плече та зашаркала до хати. «Ти мені, ти не плети дурниць!» Голос зрадив Олексу. Лісничок мовчав, посміхався, дивився в очі та мовчав. Олекса опанувався. Хтось інший теж міг підгледіти схожий випадок. Та може і не раз. «Я тобі кажу, не займай того двору!» Холодно витис у повітря Олекса. «Я не буду, обіцяю!» Спокійно відказав співрозмовник. «Але я не буду сам. За усіма не вгледиш». Знову замовкли.
Дивились мертво, байдуже. Повітря гусло, гусла тиша. Поволі відтікала від облич кров, сіріла шкіра. Дмухнув вітер, зламав суху гілку, і та із шелестом полетіла додолу, встромилась у сніг. «Підеш з нами, особисто і прослідкуєш». Слів не було чути, Олекса прочитав по губах. Промовчав, схилив голову. Коли підняв, лісовичка вже не було. Були лише його сліди, від грабу до місця розмови. І все. Короткий ланцюжок в кілька кроків. Парубок сплюнув. «Чорт лісний!» Захопив з-під кірки чистого снігу та розтер ним обличчя. Пішов до узлісся. Розсічка. Оперлась на лікоть та примарно, ледь торкаючись, поцілувала його у вуста. Спробував її обняти, відсторонилась, завмерла. Ніжним зеленим поглядом пестила йому обличчя. Усміхнулась, широко, звабно. Ледь помітні павутинки, натяк на жіночу осінь, промайнули у кутиках очей та уст. Одразу зникли. Смуток розчинився в її погляді, і посмішка змарніла сумом. Обличчя стало прозорим. Сколихнулось, наче теплі потоки над багаттям. Розсічка вистрибнула з ліжка і встала серед кімнати навшпиньки, широко розвівши руки. Її стрункий стан пронизували промені. Злегка заломлювались та м'яко розсіювались по світлиці. Ледь помітна димка огортала тіло, розмивала силует. Олекса зачаровано спостерігав. Нерухомо, бездиханно, не кліпаючи, мов у маренні, у сні. Весь поглинутий хитким, непевним образом. Весь. Лише дивись, дивись, дивись. «Ти так хату спалиш!» Жінка схопила сорочку, підкинула і пірнула в неї. Тонка тканина поглинула тіло, і сяйво зникло. Олексу запекло в спину. Сів на ліжку, озирнувся. На місці, де щойно лежала ліва лопатка, в простирадлі зяяла діра розміром з кулак. З опалених краєчків тяглось кілька струмінчиків диму. Приклав туди руку. Гаряче. Повернув здивований погляд. Нікого не було. Залишився сам. «Маєш палке серце!» – прошепотіла пуста світлиця. Зліз з ліжка, одягнувся. Було дуже тепло, навіть спекотно. Торкнувся печі. Холодна, незапалена. Попіл в ній вогкий, чорний. З подвір'я долинув шум. Повз вікно йшла худоба. Хлопець взувся і так в одній сорочці вийшов на двір. Земля під ногами була мокра, проте тверда. Худоба пройшла повз хату, вийшла крізь ворота на лісову дорогу. Олекса пішов слідом. За воротами починалась густа багнюка, щедро вимішана копитами. Зупинився. Коні та корови рухались у глиб лісу. Поміж ними плутались кози та вівці, ковзались в калюжах гуси. Ліс поглинув худобу. Спантеличений оглядав двір. Не знав, чого шукає. На подвір'ї ні грудки снігу, ні калюшки багна, лише твердий, вогкий ґрунт. І тиша. Пішов по двору. Пусті загони, пуста стайня, курник. Налякані кури вибухнули лементом. Павутину отупіння зірвало із свідомості. Олекса підскочив, зло захлопнув дверима курника. Сплюнув і здригнувся. Відчув, що геть замерз. Швидко повернувся в хату. В пустій світлиці на столі стояло глибоке начиння. Примітка. Начиння. Миска. Густо вимішана в сметані бульба парувала. Юрбився грубо нашматований хліб. На блюді жевріли крупні вуглики. Щойно засіріли. Поряд горнулись папіроски. Олекса провів по них пальцями.
прокручуючи. Чистенькі, акуратні, без поміток. Усміхнувся, згадав за свої послання. Затривожився, роззирнувся. Кожух лежав на вже застеленому ліжку. Кинувся до нього. Мічені цигарки були на місці, брудні, прим'яті. «Сядь, поїси, застигне!» Розсєчка сиділа на лаві з протилежного боку столу, як була, боса в одній сорочці. Олекса присів на стілець при столі, наче не здивований зникненню та появі господині. «Я не голодний!» Довга пауза. «Куди пішла худоба?» «Як куди?» – усміхнулась наївному питанню Розсєчка. «Пастись!» «В засніжений ліс?» «Вона собі знайде!» Знову пауза. Дивились у вічі. «Це правда? Ну, що ти чорта годуєш?» Жінка засміялась і, впершись ліктями в стіл, поклала голову на долоні. «Годую? Намагаюсь. Кажу йому, їси, застигне, а він, я не голодний». Олекса опустив очі. Взяв цигарку, припалив від вуглика. Розсєчка спостерігала. Грайлива посмішка смикала її губи. Зелений вогник метушився в її очах. Чому ти до села не підеш? Тут ліс, тут...» Розсєчка знову розсміялась. Доброзичливо, м'яко. Її зворушувала така наївна турбота. «А господарка? Худоба, город?» Примружилась. «На кого лишу? На чорта?» Пильно вгледілась в Олексу. Той зніяковів, відвів погляд. Сміючись, додала. «А чи ти справишся з такою господаркою, чорте?» Обличчя серйозне, очі регочуть. Олекса не бачив, відчував. Глитнув та далі мовчки тупився в діл. «В село? Направду в село?» Крізь голос жінки потяглись нитки іронії. «Чи то, може, на хутір?» Мовчання. «А прийме мене там свекруха, назве донькою?» Мовчання. «А людей не боїшся? Понівечать язиками, покалічать?» Мовчання. «Бурсу лишиш? Сан духовний на вінок з відьмою виміняєш?» «Оближ, досить!» Але очей не підвів. Розсєчка відхилилась до стіни, відвела очі до вікна. Олекса відчув, що вже не прикутий поглядом, наважився підвести голову. Обличчя жінки знову розмило смутком. Проміння сонця лягли на прозорі риси. Замилувався. «Я вже дуже немолода, сину!» Розсєчка, не відводячи погляду, не міняючи пози, широко усміхнулась. Кутики очей та рота зім'яли глибокі зморшки, борозни пізньої осені, передвісники неминучої зими. Олекса сутулився, задерло в горлі, закашлявся. Посмішка зійшла з її уст, і обличчя знову осяяло весною. Жінка похилила голову. «Йди геть! Ти обіцяв матері не баритися, а вже день скінчається!» Олекса встав, не зрозумів, чим викликав гнів. «І мати тобі слушно радить, занапащу я тебе!» Взяв кожух і завмер спиною до неї. «Тож більше не приходь!» Хлопець одягся, обернувся до дверей. Дивлячись перед собою, відчинив їх. «Ні до мене, ні до лісу!» Олекса повернув голову, подивився жінці у вічі. Погляд її був спокійний, твердий та певний. «Не ходи до лісу! Не ходи!» Він вийшов. Розгніваний, шалений, вирвався з двору, вліз в багнюку. Ошаленів, став. З грудей дерся крик. Стримався. Часто глибоко дихав. Опанувався. Але все ще біснуватий вибрався на сніг і швидкою ходою запетляв поміж дерев. Штурхав, бив, копав.
Згодом прийшла байдужість, немічність. Сів на повалений стовбур і довго сидів, задерши голову до неба. Отямився. Занадився чистити чоботи від багнюки. А зрештою, що вони всі собі вважають? Чого то мені усі вказують? Піду і візьму. Зараз заберу. Нехай нівечать. Поведу до церкви. Під вінець. Зараз піду. Відьма? То хай відьма. Буду чортом. Буду. Нехай. Нехай. Олекса встав та рішуче рушив. Не віднайшов своїх слідів. Байдуже. Не заблудить. Прискорювався, поспішив, зірвався на біг. Здається, таки заблукав. Невже? А, ні. Ось. Ось хата. Лише із сторони городів. Зупинився. Забарився, роздумуючи, чи дертись через паркан навпростець, чи обійти та зайти з воріт. У дворі з'явилась постать. Вельми знайома постать. Лісовичок. Стояв посеред двору. З хати випорхнула розсічка в одній сорочці, боса. Підстрибнула і влетіла йому на руки. Притис жінку до грудей. З'єднали уста. Злиті поцілунком, закружляли по двору. Спинивши танок, лісовичок попростував у хату. Розсічка поклала голову йому на плече і, широко відкривши очі, встромила погляд прямо у вічі Олексі. Від несподіванки сахнувся, заточився і впав назад. Два гострі уламки зеленої криги встромились в його душу. Жорстокі, зверхні. Різкий біль розтятих сподівань. І оніміння. Олекса не міг бачити очей розсічки. Він навіть не міг розгледіти її обличчя. Але дотик її чола до свого, подих з її уст. Погляд в... Цей погляд. Це було тут, щойно, впритул. Насправді, впритул. Оговтавшись, встав. Вже не петляв, не біснувався. Просто прямував на узлісся. Ішов повільно, довго. Зупинився, оперся плечем на граб і озирнувся. Дивно виглядав ліс. Чорні понурі стовбури душ. Запилений колись білий килим снігу. Вкритий крихкою коринкою. Цілісною, недоторканою. Без жодного сліду. Жодного. Жодного? Олекса роззирнувся. Не знайшов своїх слідів. Сплюнув під ноги. Зробив кілька кроків. В снігу залишились неглибокі відбитки. Пройшовся. Від граба потягнувся ланцюжок слідів. Постояв нерішучості. Ще раз сплюнув та швидко закрокував до вже близького узлісся. Там ще раз озирнувся. Все як зазвичай. Довга вервичка відтисків його чобіт. Бурса. Двоє хлопців підняли долоні в знак вітання. Олекса кивнув у відповідь. Ті усміхнулись. Якось зневажливо. Мабуть, здалось. Парубок пройшов у двір бурси. Минаючи групу в кілька юнаків, зауважив, що ті за ним спостерігають. Зупинився. Хотів зловити чийсь погляд. Відвернулись. Став під входом. Не хотілось іти до середини. Неприємна тривога метушилась у грудях. Кілька бурсаків вийшло назовні. Один озирнувся на Олексу, і коли вони віддалились, щось весело проговорив товаришам. Озирались та посміювались. Олекса геть знітився. А може, то все дарма? Може, то він себе просто накручує? Вже час. Зітхнув та увійшов у корпус. В кінці довгого коридору громадились хлопці, гомоніли. Кілька очей байдуже зирнули в його бік. Зненацька зареготали. Олекса сповільнив хід. Обличчя запалало, груди стисло. Але чого? Чому? Прикрив повіки, рухався далі.
Наблизився, хлопці замовкли. Ніяково мовчали, доки він не почав підійматись по сходах. Знову вибухнув регіт. Зупинився, не слухались ноги. Стис перило і зусиллям волі змусив себе підійматись далі, не озирнувшись. Олекса вийшов на свій поверх. Якийсь хлопака зістрибнув з підвіконня та плюнув йому під ноги. Збісився. Парубок задер руки та ступив назад. Витріщені очі казали, що це прикра випадковість. Не зауважив, просто не помітив. Мурмотів десятки вибачень, та Олекса бачив, як сміються його очі. А може ні? Може це лише... зрештою, рушив далі. Зайшов до своєї кляси. Була майже повна. Короткі вітання, ніхто на нього не звернув особливої уваги. Сів за парту, позаду гомоніли. «Ой, а що то засмерділо?» Надто голосне зауваження. «То, напевне, з вулиці затягло». Така ж голосна відповідь для привертання уваги. По спині Паснака пробігли мурашки. «Та як? Вікна закриті, а востро як смердить. Гівном!» «То відкрий, провітри!» Олекса згорбився, заплющив очі, крутив у пальцях олівець. Він не слухав слів, не чув їх. Відчував, як гулко вони вдаряються об його потилицю. «Померзнемо! Але мусиш, бо то нестерпно!» «Але що то так?» «То Паснака мама на дорогу поцілувала, та й воно ще не вивітрилось». Не чув реготу. В голові засіло «мама». А далі піднявся, підступив. Кулак розрізав простір. Хруснуло перенісся, і жартівник, тамуючи долонями кров та соплі, вибіг з кляси. Всі затихли. Олекса відступив. Вже жалкував про свій вчинок. Соромно. Соромно за свою нестриманість, за нездатність дати відсіч словами. Скривився. Присутність в клясі стала нестерпною. Паснак зібрав свої речі з парти та пішов до виходу. Повільно, навмисно повільно, щоб ніхто не зауважив, як хочеться йому бігти. Бігти, крикнути щось образливе, лихе і втікати. Олекса прийшов у сквер після довгого розсіяного блукання вуличками брудного містечка. Збентежений, відсторонений. Десь залишив свої речі і тепер намагався згадати де. Сівся на лавку, дістав цигарку і засмалив. Перед ним з'явилась постать. Підняв очі. Жартівник. Олекса хотів встати та почати розмову, примиритись. Чиїсь руки лягли йому на плечі та не дали піднятись. Паснак озирнувся і одразу отримав удар п'ятою в живіт. Заскавулів та подався вперед, але позаду міцно тримали. Ще кілька прямих ударів ногою і Олексу пустили. Він впав на бік, скулився. Скинули з лавки, обступили утрьох і затупцювали по ребрам. Не жорстоко, а більше для втіхи. Приниження, святкуючи гординю. Набавившись, сплюнули на побитого і, переповнені відчуттям власної значимості, швидко рушили геть. Олекса перекинувся на спину, поклав долоні на скроні і задивився на небо. Сіре, похмуре небо. На його обличчя впала тінь. «Прошу пана, я вельми перепрошую, може, пхаюсь не в свою справу, та тут на вас кільканадцять раз хтось став». Пастак усміхнувся. Перехожий допоміг вмоститись на лаву. Сидіти було незручно, болісно. Олекса охопив себе руками та повалився на бік. Перехожий присів поряд з його головою. Дістав портсигар, відкрив та простяг до обличчя хлопця. «Пригостися!» Довелося підняти голову. Кілька цигарок у портсигарі були вимащені вуглем, наче кручені брудними руками. Олекса зітхнув та із зусиллям піднявся.
Взяв у руки портсигар, виколупав мічені цигарки, кинув у кишеню. «То я собі на потім». «Прошу, прошу», – усміхнувся добродій. «Натомість спробуйте мого. Міцний, добрий». Хлопець витяг з іншої кишені дві, отримані від лісовичка цигарки, зламані. Одна з них розгорнулась. На внутрішній стороні паперу темніли дрібно написані слова, укладені у щільні рядки речень, нечитальні простим оком. «Ніц! То зовсім ніц!» Добродій вихопив цигарки. Витрусив тютюн, бережливо розпростював подерті аркуші з посланням від партизан, глянув з усмішкою на безталанного вістового і відібрав у нього свій портсигар. Металева коробка брязнула і розкрила потаємну шпарку подвійної стінки. Чоловік акуратно вмостив туди мініатюрні листи. Захлопнув сховок. «Я собі перекручу. Папір то пусте. Головне бакун!» Продовжив, струшуючи з колін на землю той самий головний, за його словами, бакун. Запалив сам, дав припалити Олексі. Якийсь час вони курили мовчки, пускаючи поперед себе сизі струмені диму. «О 10-й під Кривою Липою буде фіра. Влізеш в солому. Там буде облаштовано». Олекса мовчав. «Назад поїдеш так само, з пляшкою горілки». Добродій зробив коротку паузу. «Вип'єш дорогою». «Вилізеш під генделиком на розі», – продовжив чоловік, – «і підеш туди спати на лаву. В разі чого будуть такі, хто засвідчить, що ти там усю ніч був». Мовчання. «А привід напитись?» – усміхнувся незнайомець. «Ти маєш. Я так бачу. Вигадувати не треба». Пішов, не попрощавшись. Парубок обійняв живіт руками, повільно повалився на бік. Болю вже майже не було. Таке і побиттям не назвеш. Так, ноги повитирали. Олекса задрімав. Ніч. Забрехав пес. Надривно, зло. Гавкіт підхопили інші собаки. Старий Чич виліз з ліжка і підійшов до вікна. На дворі було пусто. Повня звільнилась від хмар та розсипала довкола слабке світло. Пес не вгамовувався. Старий повернувся, аби взутися та вийти. Та собака заскавулів і замовк. Чич припав до скла. Через двір промайнули тіні. Відступив 2 кроки і наштовхнувся на стару Чичиху. Та поклала йому долоні на плечі. «Цо то сі дзєє, Станю?» Примітка. З польської. «Що то робиться, Станю?» Старий не відповів. Перехрестився. В сінях почулась метушня. То молоді з дітьми лізли на стриг ховатись. Примітка. Стриг. Горище. Гримнули в двері. Чичиха здригнулась. Потягла чоловіка за руку. Він спокійно вивільнився. Опустився на землю та поліз під ліжко. «Станю, Станю! Не роб tego, Станю!» Примітка. З польської. «Станю, не роби цього!» Заблагала стара, опустившись навколішки. «Вони тебе тут знайдуть, Станю! Прошу тебе, прошу! Благаю, вилізь звідси, благаю тебе!» Старий мовчав. У сусідній кімнаті гуркнув удар і задзеленчало скло. Чичиху пересмикнуло. Тяжко піднялась. Лишила впертого чоловіка та тихо посунулась в сіни. Пірнула у комору. Вже поклала руки на драбину, як новий брязкіт означив, що вибито вікно в кімнаті зі старим. Чичиха затихла. Обережно взяла драбину і поклала на бік. Квола спроба вберегти дітей. Сама висунулась в сіни, потім в кімнату молодих. Пусто. Рамка вікна висіла на одній петлі.
інша лежала на підлозі в уламках скла. В двері загрюкали, наполегливо. Пауза. Сильніше. Пауза. Почали гамселити ногою. Стара пішла до вікна. В згрубівші стопи врізались скляні уламки. Не помітила болю. Не глянувши, чи є хто в саду, вона, захоплена страхом, висунулась назовні. Вхопила грубу гілку грушки і витягла себе у вікно. М'яко гепнулась на сиру землю, порачкувала до плоту. Діяла несвідомо, керована страхом. Прочинена хвіртка поманила у двір зазулів. Чичиха прорачкувала до похідньої ями. Примітка. Похідня яма. Погреб для зберігання картоплі. Влізла в неї і, нагорнувши на себе холодну, вологу бульбу, беззвучно заплакала. Гавкіт накрив весь хутір. Десь пси скавуліли, десь надривались. В брехання вривались звуки ударів і брязкоту скла. Короткі крики, зойки, обірване жіноче голосіння. Знову лише гавкіт. І крики, стогони, зойки. В дворі Чичів щось коїлось. Щось недобре, але ні крику і ні голосінь. Шум перекинувся до паснаків. Павло лежав на ліжку і вслухався. Кася сиділа поруч, стискала на колінах Славцю. Часто цілувала її маківку. Дякувала Богу, що стрий в Дунаєві. Блякле світло місяця змішувалось із мрякою, окреслювало в кімнаті предмети. В саду зашаруділо, стихло. Кася напружено вслухалась крізь гавкіт. Шум поновився, швидкий шурхіт. Двері здригнулись від ударів. Павло підняв голову. Мати втисла в груди доньку. Ще удар. І ще. Наполегливо, з розмаху. Вовтузня, шарпання на ганку. Останній стук. Нерішучий, не кулаком, долонею. Звук прилип до дверей. Притишена розмова. Суперечка. Коротка та різка. Знову лише брехання псів. В кімнаті загус морок. Світло повні змарніло. Вікно заступив темний силует. Велика неприродна голова і дивний ламаний контур. Постать вглядалась в кімнату. Напружено. Наблизилась до скла. Кімната втонула в мряці. Зрозуміла помилку, віддалилась. Скупе світло місяця впало на капюшон, і постать набрала об'єму. Демон матеріалізувався. «Павле, Павле, поглянь у вікно! Подивись-но, як то наша смерть виглядає!» Павло мовчав. Дивився і мовчав. Постать нарешті відсахнулась і зникла. На мить світло повні вихопило блиск очей, непевні риси обличчя. Морок розтанув і потах. Промені світанку наповнили мазанку, а мати так і сиділа, стискаючи в обіймах доню. Славця тривожилась у дрімоті. Павло, виснажений переживанням, забувся сном. Кася обережно поклала поряд з ним доньку. Тихо. Моторошно тихо. Гавкіт стих. Коли? Пташки не співали. Чому? Тихо. Гнітюче тихо. Жінка оперлась спиною на стіну і крізь уста зашепотіла тремтяча молитва. Тримала долоні на грудях, нервово танцювали пальці. Здригалась тілом. Втома терпко потекла по жилам. Пальці завмерли. Думки заплутались, загасли. Вже спала та ще молилась. Нарешті зовсім стихла. Голова похилилась на груди. Прокинулась. Полудневе сонце височило в небі. Павло та Славця спали. Тихо одяглась та вийшла. По дворах линув придушений гомін. Люди боязко пересувались і пошепки розмовляли. Стримано плакали. Все зливалось у стогін. Грудний стогін. Звідусіль. Кася прийшла у двір паснаків.
Виважені двері, вибиті вікна. Хата пуста, всередині безлад. Повернулась. Заглянула у вікно. Чоловік та донька далі спали. Пішла до Чичів. Минула двір, зайшла крізь вибиті двері в хату. «Йой-йой! Боже мій милий! Йой-йой! Боженько! Що те сидіє? Боженько милий!» Непомітно для себе заголосила. Спочатку пошепки, потім голосніше. І вже згодом плачучи на повний голос. «Мати Господня! Людоньки! Йой-йой! Боженько милий!» Кася переходила з кімнати у кімнату, переступаючи гармидер. Плакала і притискаючи кулачки до підборіддя. Польською. «Касю! Це ти, Касю!» Захрипіло старе ліжко. Жінка кинулась навколішки. «Йой-йой! Боже милостивий! Боже!» Витягла Чича. Не міг ворушитись, оніміли кінцівки. Ледь вклала його на ліжко. Польською. «Де діти? Де вони? Агнєшка, моя стара! Живі? Живі?» Зовні долинули кроки. Прикульгав Павло. Вчепившись в одну милицю, поряд совгала Чичиха. Босими, чорними від бруду та запеклої крові ногами. Кася прийняла стару, помогла дістатись до хати. Озирнулась на Павла. «Післав Славцю бульби набрати, а там...» Кивнув на бабку. Стару прорвало. Впала на ліжко. Крізь крик та сльози вирвався весь жах минулої ночі. Хапала руки Касі, тиснула до грудей. В коморі гепнуло, спускались молоді Чичі. Кася посторонилась, віддала бабцю в опіку її дітям. Вийшла. Повз сад пройшло кілька чоловіків. Босі в одних сорочках. Сині, обмерзлі. Вертались із поля. Вуглик. Наклали гілля, але в яру вогко, перина до рання мокра, за день не висихає, тепла мало, переймаєш, що мала захворіє. То відколи так? Як ти пішов до Дунаєва, в ту ніч і приходили, то вже 3 ночі в Діброві спимо. Роман замислився. То ти з Касею йдіть в Дібру, а я із Славцею в стайні на стриху заночую. Павло похитав головою. Каліку можуть пошкодувати, тебе заб'ють. А чого мене мають забити? А я знаю чого, а я знаю, хто то був. Прийдуть, то спитаєш, будеш знав. Я не питав. За ким приходили, того забрали, вже не прийдуть. Павло поплескав нетерпляче долонею по столу. Той дідько довго у вікно вглядався. Тебе, певне, виглядав. Мене? Роман закінчив крутити папіросу. Запалив. А чого до хати не війшли? Виглядав, не виглядів і пішов. Розважав Павло. Звучало непереконливо, але Роман задумався. Не знаю чого. Роман вийшов з задуми. Дивися сам, дитина захворіє, біда буде. Ти щойно поховав одну, хочеш другу. Романе, не гніви Бога. Прихід Олекси обірвав суперечку. Сідай, сідай, закуриси, зрадів Павло, що тяжка розмова з братом відстрочилась. Парубок привітався і присів поряд з Романом. Всі не прокрались Славця. Крадькома заглянула в кімнату і причаїлась. «Приходила твоя мати», – звернувся Роман до хлопця, накручуючи нові цигарки. «Просила, щоб я її до Ксьондза повів». Паснак лише махнув рукою. «Нехся діє Божа воля». «То ти добре, добре так». «Славцю, ану принеси мені вуглик».
попросив Олекса і постукав пальцем по одвірку, за яким ховалась мала. Дівчинка пискнула смішком, повільно визирнула за одвірка, подивилась з-під лоба і зірвалась стрибком до п'єца. Попорпалась та принесла на щіпці уламок жару. Припалив. Між пальців Олекси зашелестіла цукерка, стрибнула на розкриту долоню перед малою. Славця закусила губу, сором'язливо покрутилась і, схопивши гостинець з реготом, випорхнула в сад, щоб через секунду знову чатувати за одвірком. Чоловіки гомоніли спокійно, розважливо. Довго. Славця занудьгувала. Визирнула зі схованки, тихенько прокралась вздовж лави, схопила Олексу за коліно, розсміялась та втекла. «Вгамуйся, Славцю!» В хату зайшла Кася. «У-у-у!» надулись губки. Мала всілась в кутку і сховала обличчя в колінах. Олекса курив цигарку за цигаркою. Роман лише встигав накручувати нових. Кася сіла поруч п'єцу, задивилась на жваве обличчя юнака. Риси його рухались швидко, нервово, метушились емоції. Мімічна буря тривожила обличчя. Голова його повернулась до вікна. Вітер гойднув віконницю, і тінь накрила лице. У вузькій смужці світла блиснули очі. Так, як тієї ночі. Кася тихо зойкнула. Приклала руку до уст. Парубок подивився на неї. Довгим-довгим поглядом. Страх зійшов з обличчя жінки. Натомість з'явився жаль. Глибокий, невимовний. Вона його шкодувала. Всім серцем. Щиро. Краплинка сльози зірвалась на щоку. Кася втерлась. Нестерпно, нестерпно, до неможливості нестерпно. Упізнала, упізнала. Ну то зненавидь, відвернись, прокляни, прокляни. Тільки не шкодуй, не жалій, не катуй. Олекса відвів погляд. Потік думок схлинув. Обличчя ствердло. «Славцю, дай-но мені вуглик!» Дівчинка підійшла до матері. Кася видобула вугільчик, дала доньці. Олекса витяг з кишені цигарки, вибрав помічену та припалив. Понишпорив по кишенях, не знайшов цукерки. Винувато глянув на малу. Поклав їй руку на голову і ніжно погладив. Нахилився і тепло поцілував у чоло. Славцю мов загорнули в тепле покривало. Стало так затишно і добре. Вона влізла на лаву і міцно обняла за шию Олексу. Потім, засоромившись свого вчинку, вибігла назовні. Сіла під кущ і заплакала. Не розуміла, чому вона плаче, якщо їй так добре. Олекса витяг з кишені решту згорнутих у цигарки партизанських листів. Докуривши першу, припалив від неї другу. За другою третю. Робив глибокі, шумні затяжки. Крізь тліючий папір проступали тонкі рядочки слів і одразу гинули, поглинуті жаром. Все, вже не вістовий, вже ні. Людська кров крапала з його пальців. Кат, мордерця, нелюд. Докурював свої депеші, допалював свою долю. Загасив останню. Встав і попрощався. «Візьми собі жменю тютюну», – запропонував Павло, зваживши, як жадібно курив Олекса. «Я вже не куритиму більше. Ніколи». «То ти добре, добре так», – похвалив Роман. Паснак вийшов, не глянувши на Касю. Не зміг. Вдарив грім. Роман вскочив. Вскочила Кася. Переглянулись. Роман вистрибнув назовні, побіг за хату, туди, де луна відбила звук. Кася забарилась на порозі. «Мамо, мамо! Олекса впав! Олекса впав!» «Де? Де? Славцю, де?»
Вернувся Роман. «Там, там!» Руки дитини тремтіли в напрямку хвіртки. Роман зірвався, рвонув. За ним подалась Славця, але трапила у руки матері. До Романа кульгав Павло. Застав брата над тілом Олекси. Юнак лежав обличчям вниз. У скроні зяяла маленька дірочка. Неподалік лежали вирвані кулею частки черепа та мозку. Пістолет Олекса стискав у правиці. Павло поглянув на Романа. Той мовчки вийняв зброю з руки мерця та, відійшовши кільканадцять кроків, жбурнув її у калабаню. Повернувся. За хвилину тіло обступили люди з сусідніх дворів. Зазулі. Битий шлях полого спадав з хутору в діл до села. Сяяло сонце, падав дощ, теплий весняний дощ. Крупні краплі де-не-де гепались в пилюку. Підіймали мініатюрні хмаринки, перетворювались на в'язкі коричневі кульки. З далекої дібри в небо тягнувся різнобарний мазок акварельної веселки. Шляхом простували дві постаті – висока та струнка і геть дрібонька. Легкий вітер наздоганяв їх, здіймав пил, шарудів травою. Оббігав пару довкола і втікав у поле, щоб за хвильку знову повернутись. Вздовж шляху гомоніли крони молодих деревець, наче вітаючись. Пахло свіжим, теплим, добрим. Пусто, затишно, любо. Спустились в село, затримались біля цвинтаря. «Хіба тобі сюди?» – спитала малесенька Оля. «Ти ж самогубця!» Олекса усміхнувся немовляті. «Про теє знають лише ти, я, Бог і зазулі».